Лікування дітей з комфортом. У Кропивницькому модернізують дитячу міську лікарню. У квітні в рамках медреформи закінчилась її реорганізація. З дитячої поліклініки, дитячої лікарні та дитячої стоматполіклініки утворили один сучасний медзаклад, де маленькі пацієнти зможуть отримати багатовекторну медичну допомогу. На черзі – покращення умов у відділеннях. Адміністрація лікарні проводить косметичні ремонти. Крім того, закупила новітнє медичне обладнання. Скільки коштів вже вклали в розбудову та як змінилося обличчя медзакладу, бачив Володимир Іванченко. Ось так виглядає вхід у приймальне відділення дитячої міської лікарні. Його відкрили після об'єднання медзакладу із дитячою міською поліклінікою. Саме звідси починається лікувальний шлях маленьких пацієнтів. Приймальне відділення після реорганізації облаштували з нуля в одному з приміщень поліклініки. Тут дітей реєструє медсестра, заносить дані про їхню хворобу у віртуальну базу і направляє на подальше лікування. Діти є, які поступають за направленням, діти є, які поступають самостійно, самозавернення, і є діти, яких привозить швидка допомога. Тобто це три потоки пацієнтів, які перше місце локації – це приймальне відділення. На першому поверсі працює стаціонар педіатричного відділення, де лікують малечу з легеневими, шкіряними, ендокринними та іншими захворюваннями. Розраховане воно на 20 ліжкомісць. Діти тут перебувають під наглядом медиків цілодобово. Пацієнтів з серйозними ускладненнями лікують у палаті інтенсивної терапії. Нещодавно в кімнаті зробили косметичний ремонт, постелили нову підлогу, зашпаклювали пошарпані стіни та побілили стелю. Укомплектована палата за останнім словом техніки, розповідають лікарі. У нас є три ліжка для відділення інтенсивної терапії, забезпечення апаратами ШВЛ, моніторами пацієнта, перфузорами. Тут проводимо інфузійну терапію дітей із пневмоніями, прокапуємо їх, виводимо із інтоксикації і переводимо для подальшого лікування у палати для педіатрії. Санітарну кімнату у відділенні також оновили. Віднедавна тут є сучасний душ, рукомийники та санвузол, пристосований до потреб дітей з інвалідністю. Вона має розміри, так, щоб і коляска зайшла, і має поручень для підтримки хворих, має умивальник, витяжка, все те, що згідно санітарних норм і згідно норм інклюзії, то є все є. Кількома поверхами вище розташоване реабілітаційне відділення. Тут лікарі допомагають відновлюватися дітям з вадами опорно-рухового апарату. Працюють декілька масажних кабінетів, зала кінезіотерапії та фізичної реабілітації. Скоро всі старі вікна тут замінять на металопластикові, а на місці поліклінічного архіву буде сенсорна кімната. Сенсорна кімната потрібна для дітей з когнітивними порушеннями, затримками і для дітей з аутизмом. Тут буде стояти ще клітка, і там будуть спеціальні приладнення для нейросенсорної гімнастики, щоб наші діти швидше адаптувалися в суспільстві. У дирекції лікарні кажуть, що не забувають про війну в країні, тому на випадок блекауту ще торік встановили потужний генератор. Потужність 70 кВт, він розрахований на великий об'єм квадратури приміщень. Генератор нам потрібний для роботи, генератор нам потрібний для того, щоб в період блекауту нашу всю будівлю семиповерхову забезпечити всю роботу відділень, всю роботу вузьких спеціалістів. Сьогодні, крім приймального, педіатричного та реабілітаційного, в лікарні функціонує лабораторне та поліклінічне відділення, де приймають дітей вузькопрофільні фахівці. Загалом трудовий колектив нараховує 48 лікарів та медсестер. Медичну допомогу надають дітям від 0 до 18 років, де вони можуть пройти діагностику і лікуватися в одному місці, кажуть в адміністрації лікарні. А умови для пацієнтів у найближчому майбутньому відповідатимуть європейським стандартам. Після реорганізації, після того, як пройшло злиття трьох закладів в один, ми стали більш потужні. Ми маємо змогу надавати медичну допомогу різнопланову. Ми знаходимося в центрі міста. Це доступність пацієнта в будь-яку годину доби. Стаціонар в нас працює цілодобово.
Масштабна реконструкція лікарні мала би стартувати ще торік у лютому. Проте через війну держава заморозила фінансування капітальних ремонтів. Адже більша частина держбюджету нині йде на оборону від агресора. Тому поверхневі ремонти лікарня робить власним коштом та за рахунок бюджету громади. З 2022-го витратили майже 1,5 мільйона гривень. Ще близько 3 мільйонів спрямували на покупку високотехнологічного устаткування. Кошти ми перерозподіляли в межах наявного бюджету закладу за рахунок економії, яка склалась. А складалась економія в нас значна за рахунок економії на енергоносіях, тому що ми вивільнили площі, які нераціонально використовувалися. Розпочати капітальну модернізацію керівництво лікарні планує після війни. Охопити якісною медичною допомогою зможуть більше 40 тисяч дітлахів з Кропивницького та області. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».